Знаєте, будь ласка, саме що сьогодні відбулося на комісії і в чому не згода? Буквально 10 хвилин тому назад завершився конкурс визначення переможця, а іменно робочого органу. Це підприємство організації, яка здійснює півоколку і проведення конкурсів з перевізниками на маршрутах загального користування, в частності в місті Дніпровщині. Значить, конкурс пройшов по тому сценарію, що і будемо 3 роки назад. Тобто переможцем конкурсу стало ремонтне будівельне управління РБУ, яке абсолютно ніякого відношення не має до організації повинських перевезень. І коли розглядали документи на конкурсі, це основне, що є для підприємства, це досвід роботи в організації повинських перевезень, а також наявність фахівців у даній сфері. Так от, ремонтне будівельне управління і підтверджує документ про реєстрацію виду діяльності, там пункт 5 конкретно, що просто допоміжні послуги з перевезень. А допоміжні послуги з перевезень виявляються організацією пасажирських перевезень. І ряд других питань, які абсолютно які не стосуються даного конкурсу. Тобто, якщо взяти, зробити підсумок у цьому питанні, як і в минулому році, тому 3 роки назад, так і зараз, знову, під, воно говорить, включаючи повністю, був включений адмінресурс, і одноголосно 13 чоловік проголосували за ремонт будівельного управління. А тут все порушено. І закон України про автомобільний транспорт, і постанова 1081 2008 року. Скажіть, будь ласка, пан Берчій просто з нами не хотів спілкуватися. Що під організацією мають на увазі РБУ? Що вони робили? Вони абсолютно, ремонтно-будівельне управління, воно ніколи не займалося організацією пасажирських перевезень. Коли ліквідували Мукачівське підприємство, як воно називалося? Міська служба. Мукачівська служба пасажирських перевезень, ці функції передали РБУ. Вони давали такі диспетчерські послуги. Тобто була диспетчерська служба, які відмічались рейси з перевізниками, потім йшли оплати за перевезні пільги пасажирів, виходи в рейси, процент виконання і так далі. Можете розказати нам чітко, вам відома постанова, згідно якої мають проводитися конкурси? Постанова, яка формує конкурси, те, що має бути, це згідно закону України про автомобільний транспорт, там є вказано про робочий орган, а в розвиток даного закону є постанова 1081/2008 року, де чітко ясно, що робочий орган – це підприємство, організація, незалежно від форми власності, яке предназначено для проведення і організації конкурсів перевізниками на маршрутах загального користування. Дивіться, маємо мати перевізник, який подає пакет документів вже в наявності автопарк? Ну, на чому буде перевозити? Ну, якщо взяти, це не стосується робочого органу, а якщо взяти до перевізника, то, звісно, бажано, тому що техніка має зберігатися і в собственному автомобільному парку, і на стоянках, які охороняються. Тому що автобус – це перевозить людей, а це безпека рух. А коли людина має свій автобусний парк, значить він має вже і технічну базу, він має механіків, які проводять технічний огляд перед виходом в рейс, він має медицинських працівників, контролює стан здоров'я і так далі. Тобто, виходить, весь комплекс. Ну, якщо перевізника ГАЦО немає, то згідно постанови допускається надання послуг другого підприємства, який має цих фахівців.